На захист водних ресурсів Прикарпаття стала обласна прокуратура. Нині її очільник Олег Хряпа провів розширену колегію, на яку, окрім працівників апарату, запросив обласних чиновників. Як виявилось, більшість керівників органів влади та контролюючих органів ігнорують закон, який захищає найцінніше в життєдіяльності людини – воду. Доказом цього, відзначає Олег Хряпа, є майже сотня перевірок. Як результат, понад півсотні посадовців притягнуто до кримінальної відповідальності. Заявлено позовів на суму понад 200 тисяч гривень. Виявлено чисельні факти незаконного використання об'єктів водного фонду. Так, із числа зареєстрованих 1364 таких об'єктів, 128 використовуються за відсутністю дозволу на спецводовикористання. 107 – за відсутності відповідного договору оренди. Як наслідок, значні суми коштів не допоступають до бюджету. Продовжують мати місце випадки незаконного вилучення земель водного фонду. Нині більшість мешканців краю споживають неякісну воду. Її забрудненню сприяє аварійний стан каналізаційних водомереж та очисних споруд, за чим також мають стежити очільники прикарпатських міст і сіл. Утім, їх робота, відзначають у прокуратурі, незадовільна. Мовляв, навіть передбачені для цих потреб програми не виконуються наповну. На виконання зазначеної програми на 2013 рік виділено тільки 4,7 мільйона гривень при запланованих 19,5 мільйона гривень. Інша програма – це програма охорони навколишнього природного середовища в області, яка діє до 2015 року, де на 2013 рік передбачено виділення коштів в сумі 13,5 мільйонів. Це якраз в першу чергу на ті заходи по будівництву очисних споруд, очисних мереж. Однак теж, на жаль, фінансування виділено на 2013 рік тільки 2,4 мільйона гривень. Крім того, кожен третій водний об'єкт на території області не паспортизований, а забір води для господарських потреб проводиться за відсутності дозволів на спеціальне водокористування. Вислухавши усі зауваження, обласні чиновники спільно з працівниками прокуратури розробили комплекс заходів, спрямованих на усунення усіх недоліків.